про пожежу на хмельницьких складах, негоду в столиці, а також звернення курсантів до захоплених українських моряків. Дивіться просто зараз на «Правда тут». І з-поміж іншого розповімо і про таке. Київ знову завалила снігом. Через снігопад та ожеледицю на дорогах водіям не вдається впоратися із керуванням. Радник президента розповів, коли все ж таки оголосять дату проведення об'єднавчого собору Єдиної Української Православної Церкви. Сполучені Штати Америки в жалобі. На 95-му році обірвалося життя 41-го президента країни – людини епохи Джорджа Буша-старшого. Масштабна пожежа охопила складське приміщення в Хмельницькому. На місце надзвичайну ситуацію скерувало одразу декілька підрозділів ДСНС. На момент прибуття перших бригад вогонь охопив близько 200 квадратних метрів складів, в яких зберігалися продукти. Існувала загроза перекидання полум'я на офісні приміщення та поряд припарковані автомобілі підприємства. Роботу вогнеборців ускладнювала велика задимленість, утім за 2 години гасіння пожежу все ж вдалося ліквідувати. Для цього знадобилося залучити півсотні співробітників ДСНС. Травмованих та загиблих під час пожежі не було. Перший день зими пройшов столицю разом із рясним снігопадом, який розпочався ще вночі. Деякі водії виявилися непідготовленими до різких погодних змін, тому аварії на столичних дорогах стали відбуватись одна за одною. Спершу ДТП трапилося на проспекті Лобановського. Тут автомобіль «Сітроен» вилетів на зустрічну смугу, зіткнувся зі «Шкодою». Попередньо відомо, що швидкість руху автівки не перевищувала 50 км на годину. Однак через сніг та ожеледицю на дорозі водій не впорався з керуванням, машину знесло на зустрічну смугу, де саме їхала «Шкода». Удару минути не вдалося, а травмування зазнав один із водіїв, якого довелося шпиталізувати. Буквально в цю ж мить вже інша аварія щинилася на проспекті Перемоги. Там автомобіль «Хюндай» з 2 пасажирками на високій швидкості влетів в електроопору. Очевидці інциденту розповіли, що машина рухалася зі швидкістю близько 100 км на годину. Аж раптом авто почало зносити з дороги, кілька разів розвернулося задньою частиною. Транспортний засіб влетів у ліхтарний стовп. 18-річну пасажирку разом з водієм доправили до лікарні. У дівчини травми хребта. Чоловіку розірвало руку. Попередньо відомо, що кермувальник перебував в стані сильного алкогольного сп'яніння. У ніч на 30 листопада 2013 року, коли бійці нині розформованого спецпідрозділу «Беркут» розігнали мирну акцію протесту на Майдані в Києві, від дій тодішньої міліції постраждали щонайменше 84 людини. Минуло 5 років, і аби нагадати правоохоронним органам, що винуватці досі не покарані, напередодні ввечері кілька десятків активістів пройшлися факельною ходою до будівлі МВС. Як усе було, бачила наша Тетяна Попко. Вже минуло цілих 5 років, як на цьому місці в ніч з 29 на 30 листопада беркутівці розігнали студентів. Опісля мільйони українців вийшли на Майдан, бо не сила вже терпіти. Сотні життів забрала тогорічна зима. Але чомусь винних у побитті та вбивствах донині не покарано. Перша кров на Майдані пролилась о 4-й годині ранку. Беркутівці лупцювали ногами, кийками, не дивлячись жінки чи працівники ЗМІ. Під гарячу руку потрапили не лише активісти, а й прості перехожі. Майже 500 з них тоді потрапили до лікарень, а ще 35 були затримані міліціантами. Серед учасників Майдану була й Катерина. Дівчина з острахом згадує ті страшні години. Я сама постраждала, мене було побито беркутом на інститутській. У мене стріляли, гумова куля попала в ногу. Це запам'яталося. Це був шок, тому що я попала під масу людей і нас вживу просто вбивали гумовими кийками. Щороку дівчина у день річниці побиття студентів приходить на місце, де все й трапилось. Того дня беркутівці побили і кількох її друзів. Після такої розправи людей було вже не спинити. Вони сходились на головну площу, аби змінити країну. Якщо нас буде багато, нас ніхто не поб'є. Люди пам'ятають, як це було, а ще добре знають, що винуватці і досі на волі. Тому активісти продовжують боротися. Цьогоріч на акцію пам'яті близько 4 десятків активістів прийшли із смолоскипами, аби просвітити шлях керівництва МВС до вирішення проблеми. Зараз запалюємо смолоскипи і ми будемо потихеньку рушати. Люди, що зібралися, хочуть одного – розправи з винними. Смолоскипи, щоб зрозуміло, це не просто смолоскипи, щоб там радикальність якась визначала. Реально це, щоб осяяти, скажімо, як то озарити, засвітити, присвітити йому в очах, щоб він побачив, що є проблема. Вибачте, так, не хочу сказати грубо, чувак, дивися, от реально, 5 років, скільки можна. З вогнем у руках та димовими шашками активісти рушили під стіни МВС. Героям слава! Не
обійшлося і без звукових гранат. Активісти пройшлись алеєю Небесної Сотні до урядового кварталу. Біля адміністрації президента на громаду вже чекали силовики, однак і тут тишею не обійшлось. Хлопці навіть намагалися щинити диверсію, однак правоохоронці спрацювали на відмінно. Наробивши галасу, рушили до управління МВС. Однак вже тут силовики створили живий ланцюг і впускали людей по одному, перевіряючи особисті речі, аби подібних провокацій більше не сталося. До людей вийшов і представник від МВС, однак і той пообіцяв лише передати слова далі. Нічого нового не розкажете. Конечно, нічого не розкажете. Вам це відомо. Одне й те саме. Будь ласка, чекаємо пана міністра. Попри щорічні акції, неодноразові звернення та протести, ніхто не покараний. Людей знову тільки послухали, а робити нічого не поспішають. Активісти ж обіцяють, що не відступлять, і якщо мирним шляхом не досягнуть бажаного, шукатимуть інші варіанти. Тетяна Попко, Руслан Онищенко, Павло Мельник. Новини «Правда» тут. Курсанти військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія записали звернення на підтримку захоплених в Росії моряків. Розмістили відео «Майбутні офіцери» на сторінці закладу в соціальній мережі. Дорогі наші військові побратими, ми, курсанти та військовослужбовці Інституту військово-морських сил, всім серцем підтримуємо вас. І ні на мить не забуваємо про ваш героїчний вчинок, як і вся наша країна. Ви з честю та гідністю служите батьківщині і виконуєте всі завдання по її захисту від агресії будь-якого противника. Пишаємося вашою мужністю та витримкою у самих найскладніших ситуаціях. Курсанти, які навчаються в Одеському університеті, випускниками якого є і члени команд бронетанкерів та рейдового буксира, наголосили у зверненні, що правда за українськими моряками, а значить і перемога теж. З уважу моряків перевезли з Криму на територію Росії. За останніми даними, 21 моряка наразі утримують в Лефортово, ще троє перебувають в лікарні однієї з найвідоміших російських тюрем «Матроська тиша». А от коли відбудеться об'єднавчий собор Єдиної Української Православної Церкви, стане відомо вже наступного тижня. Про це повідомив радник президента України, директор Національного інституту стратегічних досліджень Ростислав Павленко. Він розповів, що повідомлення від Вселенського патріарха не надходило, однак, ймовірно, це станеться ближче до середи. І саме тоді вже українські єпископи зберуться для того, щоб обрати предстоятеля Єдиної Української Православної Церкви. Павленко наголосив, що об'єднавчий собор точно прийде в грудні. Після цього, за його словами, залишиться одне питання. Нагадаю, синод Вселенського патріархату на триденному засіданні, яке завершилося 29 листопада, ухвалив проект Конституційного статуту Української церкви. Утім, дата проведення об'єднавчого собору не називалась. Відокремлення церкви від Росії. Після завершення останнього дня переговорів Вселенського патріархату його члени через дворик патріархії пройшли в храм Святого Георгія на службу. Відразу після богослужіння патріарха Варфоломія була запланована зустріч із делегацією Міжпарламентської асамблеї православ'я, його очільником, депутатом Держдуми Російської Федерації Сергієм Гавриловим. Переговори тривали продовж години. Основною темою, звісно ж, була Україна. Після аудієнції все залишилося на своїх позиціях. Експерти вважають, що механізм відмежування від Московської церкви вже запущено, головне його завершити. А свої початки він бере ще з Майдану 2013-14 років. Тоді дали старт розколу між церквами. Наступив час, як то кажуть, ікс, коли треба було визначитися, чи ти справа, чи ти зліва, з ким ти, власне. Так само це питання постало і перед церквами. І Майдан став дуже мощним каталізатором, який просто-напросто виявив, на яких позиціях знаходиться та чи інша людина. Радник російського президента попросив українського уповноваженого з прав людини Людмилу Денісову посприяти скасуванню заборони російським чоловікам в'їжджати в Україну. Прохання Михайло Федотов, який опікується питаннями розвитку громадянського суспільства і правами людини, виклав в офіційному листі. Нагадаємо, прикордонники не пропускають чоловіків, громадян Російської Федерації, віком від 16 до 60 років в Україну. Аби перетнути кордон, ці повинні мати вагомі причини в'їзду і перш за все пройти співбесіду із прикордонниками.
Компанія «Українця» потрапила в програму НАСА з бюджетом понад 2,5 мільярда доларів. Напередодні космічне агентство опублікувало список з 9 американських компаній, з якими співпрацюватиме в рамках програми НАСА з доставки наукових вантажів або техніки на поверхню місяця. Усі згадані підприємства зможуть позмагати за гроші агентства, надаючи затребувані послуги. Одна із компаній – Firefly Airspace, яка має українське коріння, створили на базі Firefly Space System, яку торік викупив і перезапустив український підприємець і засновник Nusfer Ventures Максим Поляков. Відомо, що Firefly Airspace розробляє легкі транспортники для доставки вантажів на навколоземну орбіту. Його головний офіс знаходиться у США. Науково-дослідний і дослідно-конструкторські центри підприємства відкрилися в Дніпрі. Там розробляють електрореактивні двигуни і супутники. Компанія ще не проводила тестові або комерційні пуски. Перші випробування мають відбутися наступного року, коли фірма отримає доступ до космодрому. До Всесвітнього дня боротьби зі снідом в Києві влаштували акцію «Здай кров» на висоті пташиного польоту. Подібне дійство організовують вперше в Україні. Також новинкою, що демонстрували медики, став сам тест, який не потребує здачі крові. Як працює нова технологія та яка ж вона лабораторія попід хмарами, тестувала наша Тетяна Попко. Уже впродовж 30 років увесь світ відзначає Всесвітній день боротьби зі снідом. Цього року він проходить під гаслом «Дізнайся свій статус». Відтак у Києві влаштували марафон безкоштовних акцій. Одна з таких – тест під хмарами. Мотивувати людей йти тестуватися. Бо проблема в Україні у тому, що в нас є лікування, воно доступне, але половина людей фактично не знає про свій ВІЛ-статус, про свій ВІЛ-позитивний статус. В Україні зареєстровано 144 тисячі ВІЛ-позитивних людей, але за оціночними даними їх налічується в Україні 240 тисяч. Уперше в Україні провели тест на висоті більше 40 метрів. Скористалися новими технологіями. Для швидкого результату використали експрес-тест, який не потребує здачі крові і є безболісним. Єдиною проблемою став мороз, бо робити аналіз бажано за кімнатної температури. Хімічні реакції йдуть при температурі десь більше 14 градусів. Щоб отримати результат, необхідно спеціальною паличкою взяти аналіз слини, а після опустити тест у розчин, який і виявить ваш статус. Ось так безболісно, без крові, просто використовуючи вашу слину і новітні технології, можна пройти тест на ВІЛ. Пройшла свій тест і Вікторія. Дівчина регулярно перевіряється, каже, так надійніше. Адже, знаючи свій діагноз, можна одразу вирішити проблему. Це просто нормально, заботитися о своєму здоров'ю, проходити тестування раз в год. Ми ж робимо флюорографію, тому що ми знаємо, що епідемія сьогодні туберкульозу. Також ми проходимо тестування на ВІЧ, так як у нас епідемія. Сьогодні у всьому світі майже 40 мільйонів людей живуть з ВІЛ, а близько 10 мільйонів про захворювання навіть не підозрюють. Є велика кількість людей, які живуть так само, як здорові люди, але їх життя відмінна тим, що вони раз на день приймають пігулку. Організатори запевняють, подібні акції потрібно проводити частіше, адже в Україні є своєрідний страх чи то нерозуміння, як діяти в ситуації виявлення хвороби. Однак панікувати не варто. В Україні достатньо ліків, необхідних для таких пацієнтів, приймаючи які вірус ви вже не передасте. Тетяна Попко, Руслан Онищенко, новини «Правда тут». На 95-му році обірвалося життя 41-го американського президента Джорджа Буша старшого. Інформація про це з'явилася на шпальтах видання «The Washington Post». Згодом її підтвердив син політика і 43-й президент США Джордж Буш молодший. Протягом останніх років здоров'я екс-президента похитнула хвороба Паркінсона, яка вразила судини. Це обмежувало його здатність рухатись, тож пересувався політик на інвалідному візку. Джордж Буш старший був останнім ветераном Другої світової війни, який посідав крісло президента США. Історики його смерть вже охрестили моментом завершення цілої епохи. Буша старшого залишилося 5 дітей, 17 онуків, 8 правнуків. Про час і місце проведення похорону прес-службі 41-го президента США пообіцяли оголосити найближчим часом. Нагадаю, дружина політика Барбара Пірс померла цього ж року. Старший син подружжя Джордж Буш молодший був 43-м президентом США, інший Джеб Буш займав пост губернатора Флориди. Торгівля стала однією з найважливіших тем першого дня роботи саміту Великої двадцятки в Буенос-Айресі. Британський прем'єр Тереза Мей заявила, що вже веде переговори про основні пункти торговельної угоди зі США, яку погодять після Брекзиту. На тлі торгової війни між США та КНР особливу увагу привернуло спілкування на саміті Дональда Трампа із китайським президентом Сі Цзіньпіном. Власне, як і досить тепле привітання Володимира Путіна із саудівським принцем Мухаммедом бен Салманом. Їхні місця на саміті були поруч.
Представник саудівської королівської родини, нагадаю, опинився в певній ізоляції на тлі справи про вбивство журналіста Джамаля Хашукджі. Сьогодні ж в Буенос-Айресі відбудеться низка важливих зустрічей, зокрема, президентів США і КНР, які мають все ж вирішити питання торговельної війни. Чи вдасться це їм, говоритимемо в наших наступних випусках. А нині мої колеги розкажуть про головні події, які трапилися на міжнародній арені за останній час, тож дивимось. Уже сьогодні в столиці відгримить масштабний концерт гурту «Скрябін», присвячений 50-річчю Андрія Кузьменка. Улюблені хіти Кузьми тут можна буде почути у супроводі симфонічного оркестру та ансамблю пісні і танців Збройних сил України. А ось виконувати їх буде фронтмен іншого відомого українського гурту «Юркеш» Юрій Юрченко. Співак певен, перед ним поставили непросте завдання. Тут ідеї є, я ж багато пишу, і хлопці пишуть. Тут дуже непроста ситуація, треба подумати, тому що в нас зрадофілів дуже багато, і вони зразу почнуть, не хочеться з точки зору негативу на себе якісь брати, тому що почнуть порівнювати. Одна справа, що я просто співаю пісні Скрябіна, друге, що в рамках проєкту ти починаєш писати. Також музиканти обіцяють зіграти вже культову пісню «Мам», а зі сцени у цей момент звучатиме голос самого Андрія. Мы сделали нарезку видео, где он со сцены поет эту песню. Мы сделали синхрон, и у нас есть отдельно прописанный его вокал. Мы будем играть, он будет прописанный вокал петь, а на экране будет создаваться впечатление, что это он поет. І з кожним днем до нас наближається сезон новорічних і різдвяних свят, серед яких чарівний День Святого Миколая. На честь цього дня в Києві відкрили справжню резиденцію чудотворця, яка не залишить байдужим ані дорослих, ані малюків. Тож, яка вона? Резиденція Миколая бачили наші журналісти. Фокуси, танці, спів та подарунки. На відкритті резиденції Святого Миколая дітей потішили різноманітними забавками. Тут також можна було написати лист до чудотворця, загадати бажання підаркою мрій та навіть поспілкуватися із господарем незвичної резиденції. Спільна з Печерською адміністрацією, з печерянами, працівники заповідника Києво-Печерського долучилися до цієї акції. На другому ярусі дзвіниці представлено справжнє містечко Янголів – виставка авторських ляльок з України, Грузії, Нідерландів, Чехії та Ізраїлю. Від кількості технік виконання очі розбігаються. Янголята зроблені з пап'є-маше, порцеляни, кераміки, текстилю, сплетені з соломи та вишиті стрічками. Окремою родзинкою заходу стали експонати з музею на крилах з міста Креміне Луганської області. Тут представлена колекція, яка створена спеціально для цього проєкту. Янголи тіше завжди поруч, об'єднили себе на сьогодні, тому що більше буде ще ангелів. На сьогодні 65 авторів. Не у кожного автора родився ангел. Многі ще дорабатують, приносять свої роботи. І на 18 декабря тут ми будемо фіксувати рекорд України. Святий Миколай чекатиме на гостей у Великій Лаврській дзвіниці кожного дня. Сама ж резиденція буде відкрита для відвідувачів до 25 грудня. Валерія Ільїна, Євген Падерін. Новини «Правда тут». Часом справжня людяність огортає нас у той час, коли ми зовсім цього не чекаємо. Одна із таких історій опинилася в полі зору американців. У штаті Юта молода мати трьох малолітніх дітей прийшла до поліцейського відділку, аби написати заяву про домашнє насильство. І там на неї чекав сюрприз. Один із правоохоронців запропонував їй приглянути за дітьми, поки жінка писатиме звернення, спілкуватиметься з фахівцями. Коп зауважив, що справа ця займе досить багато часу. Взявши найменшого малюка на руки, офіцер Роберт Лонгфран став колисати його. Саме цей момент на фото зафіксував один із колег, після чого публікував світлини разом з описом ситуації на офіційній сторінці відділку в соціальній мережі. Поки що це вся інформація. Повна картина подій суботи, 1 грудня, чекає на вас за кілька годин в ефірі нашого телеканалу, тож не пропустіть.